Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, підписуйтесь на Ютуб канал, поширюйте наші відео, тому що інформація, особливо в наш час, є дуже важливою. Зараз з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Давайте почнемо, звісно, з заяви Путіна про те, що влітку він збирається розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Це ескалація заради ескалації? Як ви це оцінюєте? Ну, я це оцінюю як продовження тієї лінії шантажу, яким займалася Російська Федерація достатньо довгий період часу. І вони вирішили знову дещо спробувати підняти ставки. Знайшли дуже смішний привід стосовно тих снарядів, які може отримати Україна, які містять певні там елементи урану. Вони це подали ледь не як ядерну зброю, щоб в черговий раз підкреслити факт, що вони або взагалі не розуміють принцип створення подібних снарядів. Я думаю, що вони розуміють, але залякують власне населення. Так, вони свідомо маніпулюють, залякують власне населення і шукають собі якийсь привід для того, щоб звинуватити саме партнерів України в тому, що вони не думають про ядерну, радіаційну чи якусь там іншу безпеку. І звідси слідує заява стосовно можливого розміщення цієї тактичної ядерної зброї в Білорусі. Хоча мова про це, якщо ми так згадаємо, ретроспективно йшла ще приблизно з 21-го року. Вони з Лукашенко тоді це обговорювали. І от тепер він якби публічно ще раз це озвучив. Хоча тут далеко не факт, що ці заряди насправді там з'являться. І тут треба розуміти, що він таким чином певною мірою, за його ж власною логікою, виходить, підставляє Білорусь, тому що він завжди любить розказувати, що якщо на якихось територіях країн НАТО, які там наближені до Росії, з'явиться ядерна зброя, то ці країни відразу стануть потенційними цілями для російських сил стратегічного стримування. Ну, тобто ті, які також цією ядерною зброєю відповідно володіють і повинні користуватися. І за такою логікою він Білорусь тепер перетворює на мішень, тому що так чи інакше теж НАТО і країни, які межують з Білорусією, є членами Альянсу, вони повинні будуть враховувати цей фактор, якимось чином превентивно на нього реагувати. Не з точки зору нападу, звичайно, а з точки зору створення і розуміння того, що там може бути така зброя, і в принципі повинні бути засоби для того, щоб у випадку потенційного конфлікту якимось чином їм протидіяти. Але це насправді, скоріш за все, буде тягнутися ще достатньо довго. В якому сенсі? Тобто ці заяви будуть ще з'являтися з наближеннями тієї дати 1 липня, про яке він говорив. Потім вони, може, підуть на якийсь черговий жест доброї волі і скажуть, що вони дещо відтермінували розміщення цієї зброї. Потім можуть сказати, що зброя там є, а насправді її там не буде. Тобто це стандартна практика, якою вони дотримувалися, починаючи від широкомасштабного вторгнення в Україну. Час від часу оцей козир, на їхню думку, витягаючи, і в принципі їм там розмахуючи перед обличчям партнерів України. Але мені здається, така заява, вона, до речі, не дуже схвально буде в Пекіні зустріта. Чому? Тому що для Китая питання розповзання ядерної зброї, воно є принциповим, вони проти цього виступають, тому я думаю, що принаймні якимись дипломатичними каналами, закритими, це невдоволення Російської Федерації буде передано. А от, власне, фактор Китаю вже згадали, тут же ще є одна історія. Пекін, так активно намагається впливати на Лукашенка. Лукашенко їздив до Пекіна, і це вже більше сфера впливу Китаю. Мається на увазі Білорусь. Можливо, Путін просто намагається якось Лукашенка знову до себе підтягнути, прив'язати. До речі, я якраз хотів про це сказати, що така заява може бути розглянута з точки зору спроби Путіна нагадати світу про свою суб'єктність. Тому що вона, знаєте, дуже сильно поблякла після візиту Сі Цзіньпіня. І на фоні особливо дійсно тісних взаємин Китаю і Білорусі, Китаю того ж Ірану, наприклад, вибудовування цієї групи країн, які якраз орієнтуються на Китайську Народну Республіку, зрозуміло, Путін
Путін, ну, з одного боку, він бачить, до чого все йде, в нього немає за великим рахунком варіантів, як також підпадати під вплив безпосередньо Китаю, але принаймні отакими заявами він пробує нагадати про свою суб'єктність і про те, що деякі країни все ще відносяться до сфери впливу саме Російської Федерації. Отут, що цікаво, ми поки не маємо достатньо швидкої оперативної розлогої реакції безпосередньо Лукашенка, ну, який за логікою повинен якось би все прокоментувати. Можливо, воно з'явиться в найближчий час. І от вона, до речі, буде дуже показова. Навіть не те, що він буде говорити, а з яким виразом обличчя він буде це говорити. Тому що щось мені підказує, що йому от повернення до цієї теми, виведення її в публічний простір зараз не є дуже вигідною історією. Він би волів поки що про це не говорити, а бо про нього певною мірою почали знов забувати, і може йому це і на добре. Да? Чим менше згадують, тим менше йому треба пояснювати, що Білорусь робить, а що вона не робить в контексті тієї війни, яку Росія веде проти України. То навряд чи от згадування про тактичну ядерну зброю йому додасть зараз спокою, бо ну це ж питання почнуть обговорювати в тому числі в Європейському Союзі, і на Білорусь почнуть по-іншому дивитися, що в тому, ну, і так дивляться по-іншому, ще більш прискіпливо дивитися, що може призвести, до речі, до запровадження якихось там додаткових санкцій, які явно, ну, цій країні не підуть на користь, і явно не підуть на користь режиму Лукашенка. Схоже, що безмежна дружба між Китаєм та Росією має певні межі, це сказав Жозеп Борель, глава європейської дипломатії, а от, власне, ну, вийшла напередодні, значить, економіст, значить, обкладинка свіжа, там така цікава графіка у них, значить, цікава картинка була, що, значить, ну, типу, як планета якась, і це прапор Китаю, а навколо неї обертаються як сателіти, значить, це такий менший, значить, менша кулька прапор Росії, там ще є Іран, там ще є Північна Корея, і от, власне, Росію, яку зображують уже сателітом, по суті, супутником Китаю, і безмежно дружба, межі цієї безмежної дружби. Що нам про це розуміти? Ну, нам розуміти треба те, що Китай, звичайно, ну, готовий поки що, ну, в лапках з усіма там дружити, але дружити виключно на своїх умовах. І зрозуміло, що є певні речі, через які Китай, ну, жодним чином не буде переступати, навіть в плані дружби от з тими режимами і формування тієї вісі диктаторів, авторитарних там режимів, чи вісі зла, як її там називають в деяких засобах масової інформації. І він буде максимально, якщо ми говоримо там, наприклад, про Китай, російські взаємини, він максимально буде експлуатувати і витягувати все з Росії, але якщо вони побачать колись, що якісь принципово важливі для них національні інтереси Китаю йдуть в розріз з тією політикою, яку вони впровадять стосовно Російської Федерації, в плані там дружби, співробітництва, партнерства і тому подібне, ну, повірте, Росія буде відразу виставлена за двері, і ніхто особливо не буде мати жодних сентиментів з цього приводу. Китайська політика, в тому числі і зовнішня, вона є достатньо цинічною. Да, вона специфічна, там є своя специфіка, ну, східна така, і специфіка, яка вибудована тисячоліттями взагалі дипломатії і зовнішньої політики цієї країни. Тому що Китай в цьому плані має багатющу насправді історію, але вона, ну, особливо після того, як там було встановлено комуністичний режим, завжди відрізнялася дуже серйозним, жорстким, таким, я б сказав, навіть, знаєте, звіриним прагматизмом. Ми можемо згадати, і це може бути певним уроком для Російської Федерації, як Китай з Радянським Союзом дуже-дуже-дуже сильно товаришував, потім посварився і досяг непоганих відносин, принаймні, ну, такого холодного миру з Сполученими Штатами Америки за часів президентства, наприклад, того ж Ніксона, якого, м'яко кажучи, ну, ніяк можна було назвати прихильником там комуністичних режимів. Але Китаю на той момент це було вигідно, в тому числі в контексті протистояння з Радянським Союзом, і він на це пішов, відклавши дуже далеко, в далеку шухляду всі сантименти з приводу братства народів, комунізму, там, соціалізму і тому подібних ідіотизмів, да, про які тоді дуже багато говорили. І на сьогоднішній день буде точно така ж ситуація, але навіть в квадраті. Чому? Тому що Китай набагато більш сильніший, він домінує, і якщо йому треба буде заради своїх інтересів кимось там з друзів, партнерів, союзників жертвувати, ну, повірте, він буде це робити, взагалі не звертаючи увагу ні на історичну спільність, ні на ті заяви, які робилися під камери про вічну дружбу, підтримку і бажання побудувати якийсь новий, чесний, справедливий світ.
Ну так, тепер ще одна історія. Путін уже передумав і сказав, що це не українці на човниках підірвали північні потоки, а тепер, значить, спецслужби США уже, значить, він про це сказав. Що це таке? Оце мусолення інформації про те, хто вчинив вибухи на гілках північного потоку 1 і 2, тепер уже це злобні американці. Чому не злобні українці тепер? Ну, я думаю, тут є момент пов'язаний з тим, що з'явилися нові дані розслідувань, які знову підкреслюють саме в цьому роль Російської Федерації, що там були військові російські кораблі, вони мають відповідне спорядження і вони можуть мати до цього певне відношення. Тому треба Путіну, ну, за стандартними їхніми методичками, починати займатися знову відволіканням уваги і шуканням якихось ворогів. Ну, версія з Україною, вона від початку виглядає дала абсурдною, навіть з технічної точки зору, і Росія політично собі її навіть не могла дозволити. Давайте згадаємо, що якісь офіційні особи, той же Пісков, наприклад, де і Путін до цього, вони фактично цю версію відкидали, хоча вона гуляла достатньо довго російськими ЗМІ, пропагандисти навіть її тестували певною мірою на сприйняття, але, мабуть, вони потім зрозуміли, що вона йде їм більше в мінус, тому що виходить, що країна, з якою вони воюють, і собі об'єктність якої вони відкидають, а вони ж це регулярно роблять, виявляється, може робити навіть такі речі, які є дуже дошкульними для такої не до імперії, якою залишається Російська Федерація. І другий момент. Мені здається, от знову згадування Сполучених Штатів, підкреслення цієї ролі, і ми зараз, до речі, в найближчі дні побачимо, як це будуть відпрацьовувати пропагандисти на Росії. Це чергова спроба, вона нічим закінчиться, але це спроба, можливо, знову вбити якийсь клин між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Ну, от показати, що американці вас використовують, вони забезпечують виключно власні інтереси, в тому числі за допомогою таких дій, а Росія завжди була добра, Росія завжди була готова співпрацювати з Європейським Союзом, постачати газ, але от кляті американці не дають цього робити. Путін просто повернувся в улюблений свій наратив, який він використовує дуже-дуже багато років, намагаючись у цей клин вбити. І, мабуть, це, до речі, свідчить і про його особисту кризу в тому сенсі, що він не може вже навіть, знаєте, формувати якісь нові смисли, нові сенси, а просто весь час скачується до якихось отих банальних речей, які вже неодноразово були відпрацьовані, які він, в принципі, знає так, що від зубів відскакує. Ну і, мабуть, він в них вже просто починає дуже сильно вірити, або якщо ще вже не вірить. І тому, так чи інакше, він до цих тем в своїх розмовах і в своїх виступах повертається. Добре, тут ще одна велика геополітична, знаєте, змагалка відбувається. Сі Цзіньпінь дуже активно говорив, що війна в Україні має залишитись, чи, як він каже, конфлікт в Україні має закінчитись переговорами, ну і їхній план з 12 пунктів. Інший на цьому полі гравець – це Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини. Він поговорив по телефону з Путіним, вимагає негайного припинення війни шляхом переговорів. І от, власне, як це називається, першість у тому, хто закріпить за собою роль миротворця і переговорника, як нам цю ситуацію розглядати? Ну, будуть з'являтися і нові переговорники. Там он з якимись ініціативами і президент Бразилії виступає, який каже, що треба також створювати якийсь там клуб миру і так далі. Зрозуміло, що багато країн захочуть примирити на себе оцю тогу миротворця, приписати собі ці заслуги. Але тут треба розуміти, що всі вони тему російсько-української війни значною мірою використовують не лише для реалізації якихось своїх зовнішньополітичних амбіцій. Ну, це в першу чергу характерно для Китаю і меншою мірою, наприклад, для Туреччини, але й в тому числі для вирішення внутрішньополітичних питань. І тому все більше і більше, мабуть, якихось країн будуть приєднуватися до подібних ініціатив, принаймні робити такі заяви, ну, щоб десь привернути до себе увагу, або спробувати дійсно взяти участь якусь у вирішенні тієї ситуації, яка створила Росія, коли широкомасштабно напала на Україну, щоб потім отримати якесь нове місце в тій системі, до речі, міжнародних відносин, яка буде формуватися –
після завершення війни. Те, що це відбудеться, це на сьогоднішній день ні у кого взагалі не викликає жодних сумнівів. Всі до цього готуються, всі думають, якою буде ця система. І зрозуміло, що деякі країни, достатньо потужні з економічної чи політичної, геополітичної точки зору, вони хочуть брати участь також у формуванні цієї системи. Тобто не так, як це було, наприклад, там після Другої світової війни, коли цю систему сформувала, ну, в принципі, достатньо обмежена група країн, а інші просто прийняли ті умови, які були сформульовані. Зараз цей процес буде більш широкоформатний, і, скоріш за все, ну, різні країни будуть намагатися до цього долучитися. А ті, які більш активно виступають, от так, на жаль, тієї ж там Туреччини, я ще раз підкреслю, для багатьох таких лідерів цих країн це і в тому числі можливість якось підвищити своє... Ну, у Ердогана скоро вибори. Уже вибори. Тут, та, у нього 2 місяці лишилось до виборів. Ситуація з тим, що він обов'язково переобереться, ну, поки що такої впевненості, принаймні соцопитування турецькі, не дають. Ердогану вигідно побути миротворцем. Яку вигоду з його вигоди можемо отримати ми? Ну, ми можемо отримати вигоду з його вигоди в тому плані, що він, по-перше, прийме все ж таки за основу свого миротворчества ті ключові пункти, які були озвучені в плані України, про які неодноразово говорив президент Зеленський. І, до речі, в загальних рисах Ердоган дотримується саме такої позиції. Територіальна цілісність, виведення російських військ, а потім сідаємо за стіл перемовин і починаємо говорити про, та назвіть її як завгодно, справедливу систему міжнародних відносин, врахування позицій різних країн там і так далі. Що там буде вже далі, воно не настільки актуально, якщо основоположні пункти цього, вони, ну, прив'язані або пов'язані з тими пунктами, які були безпосередньо озвучені Україною. Тому в цьому контексті ми, звичайно, повинні підтримувати взаємовідносини, що ми і робимо. Ми повинні вітати якісь мирні ініціативи, які висувають наші партнери, але за умови, якщо вони не передбачають, ну, якогось там удару по національним інтересам України. От і все. Тобто тут дуже проста ситуація. Зрозуміло, що це тонка певною мірою дипломатія, оскільки та ж Туреччина задіяна і в зерновій угоді. Ми можемо зараз від такої активізації Ердогана отримувати, спробувати принаймні розширення цієї угоди, про що ми вже неодноразово говорили, залучення, наприклад, туди Миколаєва і взагалі портів Миколаївщини, що, ну, важливо для економіки і для багатьох інших якихось там речей. Тобто тут також прагматично, цинічно до таких ініціатив треба підходити. І якщо ми побачимо, що ми можемо щось для себе там реалізувати і отримати якісь додаткові, ну, вирішення, точніше, якихось додаткових проблем, які є на сьогоднішній день, ну, цим треба користуватися, безумовно. А, власне, я розумію, от ще одну там спільну, що називається, вигоду, навряд чи Путін зараз погодиться на виведення своїх військ, ну, не схоже на те, що він збирається справді закінчувати цю війну, але друга частина, от, точніше, окрема частина, гуманітарна, обмін полоненими, їх все ще дуже багато наших в російських в'язницях, в російських катівнях. От є шанс, чи можемо ми припускати, що, наприклад, оцей аспект, ну, може бути якось прискорений чи вирішений? Ердоган в цьому контексті вже працював і працював успішно. В Туреччині досі інтерновані командири-азовці, наприклад. Так це правильно називається. Тобто вони під гарантіями президента Ердогана до закінчення війни. Щось подібне можемо очікувати? Ну, ми можемо очікувати на активізацію цього треку. І, до речі, я не виключаю, що, можливо, якась додаткова ініціатива з'явиться буквально впродовж оцих кількох місяців, які залишаються до виборів в Туреччині. Ну, Ердогану, мабуть, було б непогано показати навіть для внутрішнього свого користувача якісь там кадри участі турецької делегації, можливо, безпосередньо його в цьому обміні, і подати це, звичайно, через призму вирішення гуманітарних питань, там обміну полонених і так далі. Якщо особливо там серед полонених, ну, опиняться там мусульмани, да, або, наприклад, представники кримсько-татарського народу. От такий момент, ну, да, він, ми повинні розуміти, що він дуже політтехнологічний. Тут є оцей цинічний такий аспект, але Ердоган оцей цинічний саме аспект може, звичайно, використати на свою користь. І дійсно, ну, активізувати... Сотні тисяч кримських татар проживають у Туреччині. Щоправда, там їх називають Кирим-Тюрк. Ну, окей, вони так це називають.
Чернек – це спільнота кримських татар у Туреччині, це потужна, в тому числі, політична організація. Я розумію, що голоси кримсько-татарського народу Ердоганові точно потрібні. От можемо ми, ну, Україна мається на увазі, зі свого боку якось, ну, я не знаю, оцей аспект, ну, наприклад, гуманітарний, про полонених через Ердогана пропушити? Ну, ми можемо його пришвидшити, дійсно. Тут треба просто що зробити? Треба, можливо, виступити з певною якоюсь ініціативою, передати конкретні списки для того, щоб Ердоган побачив там в тому числі вигоду для себе. От знов-таки, ну, ми повертаємося до цинічної політики. Якщо він цю вигоду побачить, якщо він побачить, що це не буде з одного боку потребувати від нього надзусиль, ну, тому що, зрозуміло, він зосереджений там на внутрішній кампанії, але може надати йому непогану картинку, показати його як чергового такого миротворця, людину, яка сприяла поверненню рідних там на свою землю, повернення з полону і так далі, ну, він може радо на це, скажімо, пристати. Наскільки, до речі, мені відомо, ця робота ведеться постійно, і Україна регулярно звертається до партнерів, не лише до Туреччини, які можуть виступити, ну, такими, знаєте, посередниками щодо обміну якраз полонених, оскільки цей ну, фактор для нас є дуже важливим. І президент, і всі інші постійно говорять, що повернення наших людей, які особливо в полоні знаходяться, це наша прерогатива, і ми, в принципі, все робимо для того, щоб це реалізувати. Тому я не виключаю, що от якраз зараз цей трек може дещо активізуватися, особливо, до речі, після реального жесту доброї волі, який зробила Україна і передала всіх, ну, значну частину поранених росіян, які були в полоні, без будь-яких умов російській стороні. Це був дуже правильний, мені здається, крок, дуже, ну, такий, ну, чуйний з людської там точки зору. Ну, можливо, це якось вплине там на Росію, і вони до інших ініціатив з обміну тепер будуть ставитися дещо там прихильніше, ніж вони ставилися раніше. А якщо до цього ще вийде долучити міжнародних гравців, того ж Ердогана, ну, тоді шанси на успіх, вони суттєво зростають. Ну, і на фінал. Є, ну, після того, як там трошки більше тижня тому оголосили підозру і ордер на арешт Міжнародному кримінальному суді Путіну і оцій так званій уповноваженій справ дитини, ця сама Львова Білова заявила, що можуть повернути до України дітей, що нібито їх вивезли тільки, щоб убезпечити від бойових дій. Оцей трек плюс появи вже ініціативи, що має бути якась міжнародна комісія, наприклад, створення з цього повернення. Росія буде і далі шантажувати нас нашими дітьми, чи цей трек справді можна буде якось посунути? Ну, вона, звичайно, шантажувати буде, і заява, ну, це ж заява поки що ні про що, да, що ми там їх колись повернемо, вони ж не визначили ні умови, ні критерії їх повернення. Але за неї дійсно можна схопитися. В якому сенсі? Що, ну, як мінімум при ООН може бути створена відповідна комісія, там вже є багато різних підрозділів, які займаються і захистом якраз там прав дітей і так далі. І вона може офіційно звернутися до Російської Федерації, ну, з першою вимогою, яка от буде тестом на здатність Росії дійсно цю проблему вирішувати чи ні. Просто провести звірку списків, надати списки всіх тих, хто був депортований, вкрадений, по суті, з території України і вивезений на територію Російської Федерації. На жаль, мова там буде йти про десятки, якщо не сотні тисяч. Різні просто дані називаються. І от якщо Росія вже відразу, від початку відмовить, хоча б від, ну, від того, щоб роботу цю розпочати і почати ці списки складати, ну, тоді грош ціна, як покажуть їхнім якимось заявам, і зрозуміло, що вони були чисто такого, знаєте, політичного гатунку, щоб просто відволікти увагу від того ордеру, який був виданий на арешт Путіна і цієї так званої повноваженої. Якщо Росія, ну, принаймні, хоча почне потроху якось іти на ті перемовини і допускати представників цих міжнародних комісій до спілкування з дітьми, до створення цих відповідно списків, ну, тоді ми будемо тоді стояти... Тоді можна на принаймні на щось сподіватися. Дуже дякую за розмову. Політолог Ігор Рейтерович був зараз з нами на зв'язку. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ, ставте лайки, бо що більше лайків, то, як ви розумієте, більше людей отримають важливу інформацію. Зараз у нас буде невеличка пауза. Рівно о 9-й, як і щодня, на жаль. Хвилина мовчання у пам'ять про загиблих. Далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.